Схоже, у Мелані Гріфіт серйозні проблеми у пам'яті. Раніше актриса заявляла, що попри спільне з Антоніо Бандерасом рішення закінчити їхній 20-річний шлюб, вони зберегли повагу одне до одного. Стосовно кіно Казанови, то тут сумнівів немає. А от щодо Мелані, судіть самі. Місяць тому стало відомо, що коли щасливе подружжя офіційно подало на розлучення. Спочатку усе йшло спокійно, допоки не розгорілась справжня війна за собак. Антоніо хоче залишити домашніх улюбленців у себе, та Гріфіт не поступається, адже саме вона весь час за ними доглядала. Щоб схилити суддів на свій бік, жінка взялась за брудну гру. Вона включила усю свою фантазію і почала поплюжити Бандераса вигаданими байками про його численні зради із низкою знаменитих актрис. Одна жінка із вигаданого списку – індійська знаменитість Маліка Шеравад, називає це огидним наклепом. Адже ніякого інтиму між нею і Антоніо ніколи не було. Разом із тим, деякі приятелі знаменитого брюнета зізнаються, що останні роки він не був монахом і дозволяв собі романтичні побачення з жінками, але їх було не так вже й багато. До того ж, це зовсім не ті імена, про які говорить Мелані. Що ж, лишається чекати, чи повірить суд білявій фантазерці, чи вилізуть усі скелети із шафи Бандераса, а головне, кому із них двох залишаться ці проблемні пси. А от актор Девід Духовний так і не дійшов зі своєю дружиною Теєю Леоні до суду. І, схоже, цього так і не станеться. За повідомленнями західних ресурсів, у подружжя, яке протягом останніх 3 років живе окремо, почали налагоджувати стосунки. Зірка телесеріалу «Секретні матеріали» провів приємні вихідні на острові неподалік Нью-Йорка разом із Теєю і їхніми 2 спільними дітьми, котрі не могли повірити своїм очам. Батьки тримались за руки і навіть цілувались. Доказів у вигляді фотографій американські оглядачі поки що не надають, і хочеться вірити, що відновлення стосунків Духовний є правдою. Нагадаємо, проблеми з дружиною в актора виникли після 11 років шлюбу. Тоді ж він зізнався, що страждає гіперсексуальністю. Чоловік лікував свою залежність, аби повернутись до родини, проте донині у нього це не дуже виходило.